Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. То чи це початок кінця диктатора? В світі активно обговорюють недозаколот засновника ПВК «Вагнер» Євгенія Пригожина. Попри те, що заколотники зупинили похід на Москву, сам факт бунту продемонстрував, що влада Путіна слабшає. Думки експертів – далі в сюжеті. І ще сотню раз збережок, наверное, не буде, атаман, ти судьбу свою. Танки, вибухи, баян. Повстання росіян виглядало як низькобюджетне пропагандистське шоу. Та й самі жителі країни-окупанта сприймали заколот вагнерівців, ніби дивилися ТВ-шоу. Мама! Мамо! Мені страшно! Мама! Вигоріла вщент Воронезька нафтобаза. 13 вбитих пілотів, 6 збитих гелікоптерів та літак. Повітряний командний пункт Іл-22. Бачиш? Да. Глянь, горить. Вверху самоліт горить. І падає самоліт. Бойовики Вагнера впевнено рухалися на Москву, зустрівши мінімум спротиву. До столиці лишалося 200 кілометрів, та очільник бунту Євген Пригожин дає задню. Штурм російської столиці та державний переворот різко скасовується домовленостями. Однак не Путіна та Пригожина, а зі слугою Кремля, самопроголошеним президентом Білорусі Лукашенком. Те, що Пригожин таки дав задню, і говорить про те, що заколот, хоч і планувався, однак був доволі імпульсивний. Формально це завершилось компромісом. Але іміджево, політично програли оба, і Путін, і Пригожин. Але чому вони пішли на компроміс? Тому що в разі продовження бойових дій, в разі вже спроби штурму Москви, я думаю, що обидві сторони розуміли, ніхто не міг виграти. Конфлікт міг затягнутися. Тим часом любителі конспірологічних теорій почали нашаровувати версії одноденного заколоту в Росії. Абсолютно дурня версія, що це був зрежисований спектакль. Абсолютно дурня. А я поясню чому. Всі серйозні експерти, підкреслюю, всі серйозні експерти визнали вчора і сьогодні теж. Те, що відбулося, величезне приниження Путіна. І демонстрація слабкості російської влади. Часи ПВК «Вагнер» вже завершені, пише військовий експерт Том Купер у ранковій аналітиці. А от колишній очільник МЗС України Павло Клімкін не вважає, що ці наймані бойовики зникнуть. Та й Пригожина поки не приберуть. Чи буде він існувати в попередньому вигляді? Однозначно ні. В тому сенсі я цю думку підтримую. Але зруйнувати «Вагнер», щоб він фактично припинив своє існування як точка, яка притягує частину російського населення, 100% ні. Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що ватажок ПВК «Вагнер» зробив ставку на те, що єдиний спосіб зберегти свою компанію як незалежну силу – це виступити проти Міноборони Росії, але переоцінив свої перспективи. Експерти кажуть, єдина реальна надія Пригожина була на дезертирстві Міноборони РФ. Але цього не сталося. Поки невідомо про жодні кадрові зміни. А от Путін своєю втечею до Санкт-Петербурга продемонстрував очевидну слабкість. Без сумніву, це був найсуворіший виклик Путіну за 24 роки його президентства. Це не дрібниця. Те, що ми бачимо, серйозне відволікання від програшу війни Росії проти України, де росіяни провалили протистояння українському контрнаступу. Я не думаю, що це кінець світу для Володимира Путіна і Росії, але це початок кінця, як люблять зараз казати українці. Вже зараз західні аналітики прогнозують, Пригожин ніде не зможе почувати себе у безпеці. Адже диктатор Путін буде жадати помсти, попри офіційне перемир'я. Зокрема, у виданні CNN пишуть, вже найближчими тижнями ватажка «Вагнерів» можуть ліквідувати у Білорусі. Наталя Луценко, Єгор Ромахло, «Факти ICTV», єдині новини.